Телеканал КРТ представляє. То якщо подивитися об'єктивно на ті законодавчі там чи обмежуючі ініціативи, тобто як ви можете, в принципі, прокоментувати ці дії щодо штрафів такі, і інших процесів, які зараз намагаються легалізувати і запровадити на, я так розумію, необмежений час? Чому? Штрафи за порушення лише, відповідно, дивіться, відпадуть заходи надзвичайні, відпадуть і за них штрафи автоматом. Тобто не буде за що штрафувати фактично. Скажу, може, десь непопулярну думку, з розміром штрафу я погоджуюся. Бо розмір штрафу 119 гривень – то взагалі не штраф. Я не погоджуюся з невизначеністю правової, яка породжує корупцію на місці. Коли написано незрозуміло, тоді можна тлумачити по-різному. От видали першу постанову Кабміну. Якщо її читати, то у нас мають закритися всі приватні клініки. От написано дослівно – суб'єкти господарювання, які проводять роботу з відвідувачами. Як це розуміти? Всі суб'єкти господарювання, приватні клініки, всі проводять. Чому? Перукарня закривається. Зрозуміло. До речі, якщо людину звільнили з роботи, то в нас офіційно 500 тисяч безробітних внаслідок цього. Що їм робити? Тобто вони можуть в рамках закону відновитися на роботі, коли ця ситуація з надзвичайним станом закінчиться? Звичайно, людину просто так звільняти не мають права. Якщо це простій викликаний, наприклад, у закладу, то це 2/3 зарплати в будь-якому разі для людини. Якщо звільняти, це за 2 місяці попередження про скорочення. Якщо цього не зроблено, то звільнення в більшості випадків є незаконним. Це якщо оскаржити в суді, так, звичайно. Якщо людина не доїхала до місця роботи, то її не можна звільняти за прогул в цих умовах, бо це є поважна причина. Написано прогул без поважної причини. Зрозуміло, що це є загально зрозуміла поважна причина. Це взагалі, я коли бачу, як медики біжать біля тієї остановки, не можуть доїхати, вони нам життя рятують, їх не забезпечили транспортом. Я не знаю просто, що буде страшніше, якщо медики не будуть доїжджати, чи якщо вони дещо там в автобусі, в масках якось посидять. У нас інша ситуація. Медиків просто звільняють з роботи прямо зараз. Тобто з 1-го числа, і зарплатні в них просто немає. Від того, що обмежувальні заходи, з якими я в більшості погоджуюся, ввели, а заходи, як протидіяти, не ввели. От постанова Кабміна, стаття 29 закону про боротьбу з інфекціями, так коротко. Там написано за обмеження і заходи. Обмеження є в постанові Кабміна, заходів нема. Тобто, от до чого ми закликаємо? Я не критикую кожну дію влади, я з великою кількістю погоджуюся, але коли нам кажуть, а чого ви тільки критикуєте? Так а що, я маю хвалити владу за те, що вони очевидне рішення прийняли, заборонили експорт спирту в цих умовах? Давайте поплескаємо. Добре, молодці. Але ж давайте говорити про те, що недороблено або зроблено не так. Це буде сигнал для влади виправитися. Натомість президент у нас чомусь називає критиків мародерами. Тих, хто каже щось погане про владу, що влада намагається на тлі цієї ситуації щось протягнути, якісь закони зробити, це гірше за мародерів. Ми з вами тут сидимо, ми гірше за мародерів. Я так розумію, раніше була фішка агенти Путіна, а зараз... Тепер мародери, так. А от якщо подивитися на конкретне питання, щодо штрафів. Так, от штрафи, це от як пані Юлія може про реформу казати годинами, я про ці штрафи можу годинами. В нас зараз хто там пікнік влаштує та ще інше, тобто зараз їх може штрафанути. Я, наприклад, зайшов в магазин, маленький магазин, і мені продавщиця кричала: «Надягніть маску». Я говорю, то що таке? Вона каже: «Мене штрафують, якщо ви без маски». Я кажу: «А ви тут до чого?» А вона каже: «Я не знаю, поліція мене штрафує, та й все». Тобто, яким чином це використовують фактично? От поясніть, будь ласка, як не платити ці штрафи? Дивіться, як не платити? Дійсно, якщо це, припустимо, що дійсно є заборона на маски, то окреме питання, чи є вона чи ні нормативно, я не кажу зараз потребу, не сперечаюся з медичної точки зору, нормативної заборони немає, ані на рівні карантину, введеного Кабінетом міністрів України, ані на рівні саме актів нормативного характеру місцевого значення, ті, які запроваджує постійна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при КМДА, в якій пан мер головує. От жоден з актів цієї комісії не забороняє, не встановлює прямої заборони носити маски в
в магазинах. Угу. Тобто ходити без масок. Да, ходити без масок. А знаєте, який акт встановлює цю заборону? Є у нас така людина, призначена цією комісією, це керівник робіт з ліквідації надзвичайної ситуації. Це пан Поворозник. Так от, це як той самий пан, який розказував, що вів палати для зеків. От дивіться, цей пан, що це означає, керівник з ліквідації наслідків дуже, ЧС. Дуже такий вагомий фахівець. Так, вагомий цей фахівець. Він що має робити взагалі? Ну, якщо в класичному сенсі надзвичайна ситуація, десь спалах в лікарні, там інфекція, там потікали інфіковані туберкульозом, там треба погасити цю ситуацію. Він інформація. Ну так, випадково сталося, зокрема, коли наше адвокатське об'єднання опублікувало допис з цього приводу, засоби масової інформації підхопили це. Це було 26 числа. 26 числа реєструється розпорядження пана Поворозника. Ну, я розумію, що може бути співпадіння. Ну, просто вони ж то реагують на те, що в СМІ поширюється інфаразію. Так, вони подивилися, упс. А ми тут вже прокукарекали, що є заборона носити маски. Тут люди запитують, що їх немає тієї заборони. Давайте ми заднім числом зробимо. Заднім числом комісію не підробиш, бо це кілька людей, це зібрати, це реєстрація, це протоколи. Mm-hmm. А одна людина може розпорядження зареєструвати кінцем дня нормально. І там записати все, що завгодно. Ну, зокрема, mm-hmm. наносіння масок. Не думаючи про те, що людині що вибирати між тим, чи поїсти, чи маску купити. Mm-hmm. От, я прийшов... Так ідеї купити. Да, я прийшов на нову пошту отримувати маски. Без маски мене не пустили. Розумієте? Ну, таке коло. Це реально моя життєва ситуація. От. Тобто вітання пану Поворознику. Так, так. От, дозвольте зазначити, якщо можна, не на минулі, а позаминулі сесії, тоді, коли пані Гінзур була в нас відсутня, і про другу ланку реформи доповідав безпосередньо пан Поворозник, він з трибуни говорив, що здоровій людині маска не потрібна. А потім через два дні з'явилася інформація, немає маски, не можеш зайти ні до транспорту, ні до магазину, нікуди. Тепер пояснюю в контексті статті про штрафи. Там чітко зазначено, що штраф за порушення вимог, встановлений Кабінетом міністрів України щодо карантину, це обов'язково, це всім слід виконувати. Органів місцевого самоврядування це теж обов'язково, якщо це більш жорсткі заходи, які встановила комісія, принаймні, за головуванням мера, то це є як нормативний акт місцевого значення. Теж всім потрібно виконувати. Тобто, от на рівні Києва у нас, на відміну від Кабміну, заборонили роботу ринків. Подобається, ні, все, закрилися ринки. Але от пан Поворозник не може цього робити, і відповідно його на його заборони штраф не поширюється. Він собі може ще щось там написати, але не написано невиконання розпоряджень посадових осіб. Конституція і закони нас чітко поділяють. Орган місцевого самоврядування і посадова особа. Тобто одноосібні розпорядження, їх невиконання не тягне штрафу. Тобто фактично, якщо там без маски чи шашлики, штраф шашлики, не мають. Окрема тема. Якщо ми не збираємося гуртом 50 людей, я не знаю, в чому різниця, може пані Юля пояснить нам. Якщо я їм м'ясо з родиною вдома, або я в лісі, ми от втрьох, сім'я, uh-huh. то в чому різниця, я не розумію. Якщо МОЗ рекомендує провітрювати приміщення, тобто якщо ми так само тихенько сидимо, провітрюємося, максимальна провітрюваність у нас, ну, тобто на свіжому повітрі, то я не розумію, в чому різниця. Я можу зрозуміти доцільність заборони дитячих майданчиків. Знову ж таки, ведіть її цивілізовано. А у нас що відбувається? У нас в протоколі комісії пишуть роз'яснити поліції необхідність поширення інформації про заборону, якої не існує нормативно. І потім заднім числом її встановлює пан Поворозник. Заборону користуватися дитячими майданчиками. Знову ж кажу, вирішить це, я не фахівець, можна, не можна, ризики зважте. Але якщо ви це робите, то не робіть, от ця неврегульованість, вона ж породжує корупційні ризики. Кожен окремий поліціянт, він на місці вирішує, що є штраф, що не є штраф, розумієте? Mm-hmm. І от цей класичний приклад безправ'я, яке в нас існує, і того, що суди в нас теж роблять під істерію цю, жінку оштрафували за те, що вона поза ринком торгувала продуктами харчування. Ну, їсти їй хочеться, вона з села привезла картоплю, продає. Так, вчиняє адміністративне правопорушення. Так. Але воно називається дещо по-іншому. Торгівля в заборонених місцях, несанкціонована торгівля. За це штраф до 119 гривень. Не 17 тисяч. Але ж вона торгувала дозволеним, тобто продуктами харчування, тобто штрафувати її не можна було формально по цій статті. Ну, роз'яснити поліцейським, там, сказати, прибирайте, ну, не можна це робити. Ну, як завжди у нас розганяють біля ринків оці стихійні риночки, да, поряд з ринком основним. Ну, розганіть і все. Але завдяки цьому Поворознику фактично ми бачимо штрафи і зловживання. Ні, це вже перевірник без Поворозника, це просто показова екзекуція така, щоб всі боялися, розумієте? Але все ж таки
це задокументовано з його подачі? Ну, ні, це окремо навіть без нього. Окремий випадок, просто який свідчить про те, як воно на місці виконується, і чомусь суди тут не виконали цю відсікаючу функцію, що зерно від плевер не відділили. Чим ще займається пан Поворознік? Подивіться. Він пише, ще не вичитав цей документ, тільки сьогодні його побачив. Почитаю обов'язково. Методичні рекомендації щодо складання протоколів про адмінправопорушення. Які складає поліція, дивіться. Він розбирається в діяльності поліції, він взагалі юрист не знаю, але може він бути тричі юристом і три магістерські мати. Керівник робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Дає розпорядження, як складати протокол. Можливо, просто йому розпорядження ще одне виписати, ліквідацію прокуратури, наприклад. Ну так, от кожен має займатися своїми речами, знову ж до того, що не піддаватися істерії, кожному робити свою справу.